Сезон консервації саме у розпалі, тож команда «Файного ранку» прийшла на ринок, аби дізнатись ціни на продукти. Тернопільські господині скуповують продукти і перетворюють свої кухні на спецлабораторії, в яких заготовлятимуть стратегічні запаси. Продавці тернопільського ринку кажуть, що зараз найшвидше з полиць змітають овочі. Помідорку закручують, огірочки, можна сказати, вже закінчується закрутка, перчик іде, салати з баклажана закручують. Ну що, сливочка, компоти, персик іде зараз. Можна сказати, персик уже закінчується закрутка. Обов'язковий атрибут консервування – банки. В асортименті є класичні півлітрові – 8 гривень та літрові – 10 гривень. А також, як стверджують продавці, в тренді зараз декоративні баночки. Їх ціна коливається від 10 до 20 гривень. Господиня Надія кожного року консервує перець саме у півлітрових банках. На томатному соці, бутель томатного соку і решта 5 кілограм перцю, цибулі 2 кілограми. І олія, і оцет. От вам рецепт. Якщо ж ви ще не починали робити заготовки на зиму, то мерщій на ринок за продуктами. Адже як смачно до вареної картоплі підійдуть хрусткі огірочки, а до плову маринований перець або ж солодкі консервовані помідори. Якщо ви прихильник нетипової консервації, то у вівторок розкажемо вам, як приготувати варення з дині. Не пропустіть!